Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І я впевнений, що, напевно, більшість з нас вже не дочекаються, коли закінчиться цей важкий, страшний 2020 рік. Але є окремі категорії, для яких новий рік свій, новий рік вже настав. Одні з них, власне, сьогодні в нашій студії, наші рідні українські пластуни, для яких настав новий пластовий рік. Щиро вітаю вас у нас і з великим задоволенням представляю Наталія Костенко, пластунка, сеньорка та виховниця пластунів. Пані Наталія, добрий вечір. Добрий вечір. Та просто файні хлопці Лев Поліщук та Олексій Костенко, пластуни-новаки. Не знаю, як вітаються пластуни. Готуйся, новаки так вітаються, а юнаки вітаються скоп. А що це означає? І дорослі. Скоп – це таке пластове гасло. Воно переводиться сильно, красно, обережно, бистро. Це як абревіатура, перші букви з цих чотирьох слів. Це практично про нас. Скоп, так? Так, я сподіваюся, я сказав це достатньо там правильно. А власне, як стають пластунами? Наскільки я знаю, ви вже не перший рік пластуєте, так? Так. У вас вже є, напевно, своя така пластунська історія. Чому і як ви прийшли до цього? Ну, мене запросив друг. Так. Ну, стати пластуном не складно, просто ти приходиш спочатку і дивишся, тобі подобається чи ні, і далі ти пластуєш скільки хочеш. А що казав друг? Ходімо зі мною там, от там що? Чим зачепило? Чому, власне, ти вирішив піти? Ну, не знаю. Сказав, там багато друзів, і там прикольно, пішли подивишся. Прийшов, подивився, сподобалось. Так. Ну так, мені сподобалось, і з тих пір я пластую вже 3 роки. Можна я трошки додам, бо насправді є такий, ну, деякий випробний термін, чи як це можна сказати, для кожного новака, який прийшов до пласту, є 10 перших сходин. Це прям таке пластове поняття, коли сам пластун майбутній розуміє, чи це йому підходить, йому подобається, чи все так, як йому в мріях то було про скаутство. Так? І так само виховники дивляться за цією дитиною, за новаком, чи може він дотримуватися тих якихось правил, чи все так. І це як такий випробний термін 10 перших сходин. То, що це Олексій так само потрапив на перші свої 10 сходин, де він придивлявся до організації, чи все йому так подобається, чи так хочеться йому так займатися тими речами, тобто пластування. Що це таке пластування? Є теоретичне пластування, є практичне пластування. Теоретично всі ми пластуни, напевно, на практиці не виходить майже ні у кого спочатку, так? Так. Ці 10 сходинок. А от можна я у Льва спитаю, як вони, якими вони були, ці 10 сходинок, як врешті ви прийшли до того, що окей, все, я прийшов, я скаут, я пластун. Ну, сходини були... Олексій перехопив ініціативу, такі, так? Там були майстерки, різні розповіді, нам розповідали, що таке пласт. Так, було дуже цікаво. Нам продали про щось розказували. А про що? Ну, от, наприклад, приходите ви і вам кажуть, так, перша сходинка, зараз я вам розповім про що розповідали? Ну, ми просто трошки підзабули, це вже давно це було. Ми були, по-перше, менше, а по-друге, 3 роки йому... Ну, просто я вже... Пройшло 6 років, я не пам'ятаю. Я 3 роки теж погано пам'ятаю. Ну, ще пам'ятаю, але погано. Пластувати – це взагалі... Окей, теоретичне пластування – це, наскільки я розумію... Це саме ці сходини, які ми щотижня проводимо на протязі пластового року, з вересня по червень, наш весь пластовий рік. Це теоретична, скажімо так, частина пластування. А практична частина пластування вже наступає в мандрівках, на наших таборах, які в таборове літо з нами відбуваються. Тобто теоретично ми вчимося на сходинах в'язати вузли,
могли, да, це теоретично, але ми зможемо практично реалізувати те вже в таборах. Так? Теоретично ми слухаємо різні гутірки, це у нас така є пластова назва лекцій, так? Ми називаємо їх гутірки, де діти можуть пізнати щось нове, якусь історичну подію, наприклад, ми можемо розповідати. Це може бути про мову, ми розказуємо про літературу українську, про видатних діячів, про будь-яку, навіть у нас є таке поняття інструктори, тобто це як найбільше приятелі Пласту, які приходять до нас на сходини, і ну, кожен, що хто вміє такого цікавого і хоче передати дітям, наприклад, там мистецтво фотографування, ага, і познайомити, навчити дітей то робити. Але вже практично вони зможуть навіть те саме фотографування примінити вже в горах, десь в мандрах, і їм буде то цікаво, будуть вони робити як найбільш професійно те. А мені чомусь здавалося, що пластуни – це, ну, це моє, напевно, уявне, трохи хибне таке мислення про пластунів. Це більшою мірою люди, які можуть вижити в лісі, якщо їх там, не знаю, скинути в карпатському лісі з гелікоптера з одним ножем, то вони вийдуть ще із собою, там приведуть 5 нових пластунів, так, яких вони завербували, загітували. Я розумію, що це, напевно, якесь перебільшення, але мені чомусь здавалося, що більше такі практичні речі дають пластунам. Так, насправді більш практичні речі – це в юнацтві. Да? Зараз перед нами новаки. Uh-huh. Вони теж отримують якісь навички виживання, так само, виживання там в природі, в дикій природі, але їм ще то не зовсім можна. І, наприклад, навіть табори новацькі, вони відрізняються від юнацьких. Новаки ще не таборують в наметах, бо то ще не дозволено їм, але вони набираються досвіду, щоб вийти в юнацтво і вийти вже в справжні наметові табори і мати справжні мандри в гори і могти вже реалізувати ті всі навички, які теоретично вони отримали на протязі. Ну, то вони пластують з 6 років, зараз їм по 11 років, тобто вони вже близько 5 років пластують і принесуть в юнацтво всі свої знання і зможуть практично то все реалізувати. А можна запитати у вас, я знаю, що у скаутів в міжнародному русі, ну, в класичному, так, в скаутському русі є своя система значків, нашивок, якихось ознак спеціальних, які, напевно, що не підготовлені людині нічого не скажуть, але скаут знає, хто перед ним, так, і за що там кому щось давали. За те, що вміє зав'язувати вузол, за те, що вміє розпалювати там багаття, ну і так далі, ставити палатку і так далі. Я бачу, що у вас дуже багато якихось значок, яких я, чесно кажучи, не розумію, вони дуже круто виглядають. Можете розказати, хто з вас за що це отримав, чим, може, найбільше пишаєтесь, так, за що отримали і найбільше пишаєтесь? Так. Я більше всього пишаюсь за вмілості і табори. Вмілості – це отут на рукаві, ага, такі трикутники. В юнацтві це вже кружки, такі круги, синьо-рожеві, синьо-бордові, так приблизно. А так вони, у новаків вони, і у пташат вони це… жовто-зелені. А що це означає? Там якісь олімпійські кільця, я бачу. Я бачу, ну, якісь позначку. Це якби ти був, ти вдав вмілість, де ти займався спортом. Угу. Тобто, так, це спортивна вмілість. Робив якісь спортивні справи. Вправи. А оцей значок, який ми використовуємо, значок електронної пошти, собачка, це за що? Мені, чесно кажучи, здається, що ви вчите їх ще якось там, проникати у мережі і так далі. За що це дають такі? Ну, це, так сказати, перевірка. Так сказати, перевірочна вмілість. Нам сказали, щоб її треба було отримати, треба було прислати нашій виховниці по емейл це. Електронного листа. Так, листа. Треба було прислати. Ну от ми вдвох прислали, і ми вроді тільки вдвох її здали. Виконали цю вмілість вони. Так. Так.
Ще, наприклад, в тебе медика, так, а в тебе ще астроном. У нього природознавець. У мене ще є астроном. І якби приятель рослин. Тобто знаєшся на рослинах, так? Ну, так. Яка... Можу впізнати якісь дерева. Ви самі це вчите і просто показуєте свої вміння? Ні, ні. Або... Є вчителям виховники, які нас цьому вчать. Вчать всіх однаково, або ви обираєте, ну, я ми бачу, обираємо скажімо... в мілісті, вони, вч... вони повчають тільки тих, хто вибрали цю вмілість. Тобто єдиної програми фактично, наскільки я розумію, немає. Хлопець або дівчинка може ну, не бути там спортсменами або спортсменками, але тим не менш все одно там цікавитись, скажімо, там ботанікою і так далі, і в цьому знаходити себе в пласті, так? Так, тобто пласт – це така родина, де ти можеш себе знайти в будь-в чому. І в тебе зараз такі популярні є там курси різні профорієнтації, в скаутстві дитина повністю проходить. Все, чим би вона хотіла займатися у житті. Тобто, якщо ти хочеш бути там олімпійцем, хочеш бути медиком, ти якісь навички там первинні можеш отримати, зрозуміти моє, не моє. Те, що люди там більшу ну, більше до дорослого віку починають там тільки задумуватись, чим би я хотіла, спробую те, то в пласту ти вже це все майже спробував. І насправді дитина сама вирішує, чим, що вона хоче спробувати, і зрозуміти, наскільки це її, їй подобається і так далі. От неминуче, особливо, напевно, для глядачів нашого старшого віку, та навіть і для мене, для мого покоління, неминуче все одно порівняння пластів та піонерів. І я згадую, ви цього вже, напевно, і не пам'ятаєте, але свого часу була доволі популярна така трилогія Рибакова «Куртік, бронзова птиця» і так далі, про перших там піонерів 20-х років. І там протистояння було скаутів тодішніх і піонерів. Піонери були, звісно ж, класні, тому що вони там якусь фізичну працю там робили і так далі, а скаути потім вже там перековувались, скаути більш красиво були одягнені, а піонери приносили більше користі. Ну, тобто все було очевидно і зрозуміло, на чию користь написана книжка і так далі. Я до чого, власне? В піонерії було дуже багато схожого, так? І ті ж самі, наприклад, от піонерські краватки, які там зав'язували особливими вузлами, піонерські табори. Ну, там якісь змагання і так далі. Нашивок таких красивих не було, у вас форми набагато красивіші цифри. Але у піонерів були ще обов'язки. Наприклад, ти мусив здавати макулатуру або там металевий лом. А кожен піонер знав, що там, досягши якогось віку, він мусить або не мусить, все одно, але ти станеш комсомольцем. Тому була така жорстка система ще й примусових зобов'язань. Що у пласту є такого схожого, чи взагалі нічого немає? Я відповім. Є, наприклад, у новацтві, тобто це з найменших років, в нас є такий обов'язок, ну, крім того, що любити Бога і Україну, допомагати іншим. Звучить так просто, так? Допомагати іншим. Але в нас навіть на однострої є вузлики на наших стрічечках, і цей вузлик нам напоминає, що щодня ми маємо зробити одну добру справу. Це, можливо, трошки розпливчато, але ми навіть на сходинах пояснюємо, що в тебе є обов'язки, наприклад, домашні, да? Ти допомагаєш матусі, ти вчиш уроки і так далі, але в тебе є ще й поняття, як одна добра справа. І навіть наші новаки-пластуни ведуть щоденник добрих справ. І то є така теж цікава річ, які вони приносять потім щотижня на сходини і можуть між собою спілкуватися, хто яку зробив добру справу. Насправді, іноді буває дуже важко розграничити, то був твій обов'язок, чи то була твоя добра справа. А можна хлопців запитати, от сьогодні ви що зробили? Просто як приклад добрих справ, які от вам нагадав цей вузлик? Зараз пам'ятаю, просто день вже... Багато пройшло, і цей багато часу дня пройшло, і день був такий насичений. Ця екскурсія, поки доїдеш. Екскурсія – це екскурсія на нашому каналі, відкрию таку маленьку таємницю. Так, ну я зрозумів, так, може... А де ми були перед телеканалом, згадай, перед Олексій? Телеканалом. Ми заходили в палатку. А, так.
І ми відносили речі для дітей військових. Так, ми просто робили добру справу, приносили взуття, такий волонтерський також проєкт. Це окремо, але це для нас, для себе така добра справа. З деяким взуттям мені було навіть трошки важко розставатись. Хоч я з нього вже вираз, так як мені дуже подобалось. Але вираз, і з цим нічого не зробиш. Я погоджуюся, у мене так само є кілька пар взуття, з якими, в принципі, вже і слід розстатися, але ніяк, чесно кажучи, рука не піднімається. То таке життя, хлопці. Ну, так, реюз. А у вас ще одне питання, що теж так більш, напевно, до тих часів перших скаутів. Там, зрозуміло і очевидно, скаут є розвідник, так? Пластун то теж розвідник. Також, так. Це просто данина традиції, що хлопців таких трохи мілітарних одностроях, так? Чи якихось рубахах. Або це свідома якась концепція, що готують і до ролі там захисника вітчизни. Так само, так? Я казала, любити Бога і Україну. Якщо ти любиш Україну, ти її будеш захищати. І ти є захисником. Є, можна так сказати, і армійські елементи. В нас є, крім форми, так, однострою нашого, так само є там різні, як ми строїмось, там в однолаві, в дволаві хлопці мають виконувати, стояти на спочинь, стояти на струнко. Це теж більш таке військовий нахил. І от я ті, що я три правила сказала в новацтві, які в нас є, бути вірним Богові України, тобто є там релігійна складова, вірним Україні це є трохи, це є військова складова, і допомагати іншим це є наші як обов'язки, так і добрі справи, які ми робимо щодня. Напевно, найяскравіша все ж таки частина пластування – це табори, так? Так. Ви щойно з них фактично, щойно з них. На жаль, цього року в зв'язку з пандемією в нас не було таборів, тому це таборове літо було незвичне і, мабуть, перше в житті, пластовому житті наших дітей, що без таборів, на жаль. Ну, все одно ви можете розповісти, напевно, як проходить літо пластунське, так, і як пластове літо, так, і що відбувається в тих таборах? Ну, в таборах зазвичай дуже весело, бо по графіку весілля є, із весілля є ігри, але новаки та юнаки іноді роблять сам табір веселим. У таборі ми їмо, відпочиваємо, а поміж цим ми здаємо вмілісті, по-перше. Я перепрошую, це обов'язково треба здати, так? Так. Вмілісті. Хоч одну вмілість треба обираєш, здати. Обираєш, але обов'язково. Але обов'язково здаєш, так. Угу. Так. І ще буває теренова гра. Це така гра, можна так сказати, дуже масштабна гра якась, банальна, типу доганялок або якісь, типу, ігри, захват флага є. Угу. Є різні самі придумані пластунами. Це таке щось на кшталт квесту, разом з фізичною активністю. Теренова гра від слова «терен», та? Тобто на відкритому просторі. І це найбільше в таборі такі ігри проводяться. Вони проводяться між різними куренями, між різними роями, між різними гніздами і так далі. Тобто це якийсь елемент, коли є перемога одного над іншим, хто вправніший в цій грі буде. А коли вже можна відпочити, я так розумію, от хто там з собою що привіз, то можна і грати на своєму, так? То, мабуть, якісь вечір. Творча активність про таку починається. Вечірню традицію, що буває? Вечором ми зазвичай, ми з другом, ми лягали пораніше, а потім просипались дуже рано і балувались, так сказати. Іноді до нас приходили, сказали, не шуміть, всі сплять, а прикидаєш, ми десь о 6-й ранку, а підйом був десь о 8-й, чи то о 7-й. І ми оце годину або дві гралися. Грали щось, карти було. А ввечері що ви робили? Яка є гарна дуже традиція. Ввечері, коли ми засипаємо,
на таборі Новацькому включали колибельну. Ага. Це теж гарна дуже традиція, да, як укачували дітей, бо вони ще малі насправді, тобто в 6 років вперше поїхати на табір, то іноді буває і боязко дітям, і виховники ввечері збираються і співають колискові. Ну, це така одна традиція, а ще про пластову ватру розкажете? Ну, ватру, де ми, хтось грає на гітарі, і ми всі співаємо, граємо якісь пластові ігри, ну. Якісь імпрески, да. Тобто це так. Якісь театральні імпрески. Проходять в нас. Це як така кульмінація табору, так? Ну, так, тобто, ми так розділяємося на команди, ага. І по командам готуємо різні сценки, нам виховники кажуть тему, і ми на цю тему робимо імпреску, а потім показують. Різні команди ну, роблять театр. На одну тему. Самі міні-театр, так. Так, такі. Так. Можна спитати, чи це не просто реквізит, чи це така працююча у вас частина вашої команди, я маю на увазі музичний інструмент, який ви взяли з собою. Можете заграти нам щось? Так, можу. Інструмент називається укулеле або гавайська гітара. Ну, у нас пластунська гітара, пластова. Так. Так. Прошу. Дякую. Здається, то був Океан Ельзи, так? Так. Я вгадав мелодію, фактично. А у нас небагато часу лишається до кінця нашої програми, буквально 3 хвилинки. Якщо хтось дивиться з батьків, з бабусів, дідусів, хто може там порадити своїй там онучці, доньці, сину там або онуку долучитися до вас? Як це взагалі можливо зробити? Хто може приєднатися до пластового руху? А кого ви взагалі категорично ніяк до себе не берете? Ну, ми запрошуємо всіх, насправді, кому це близько, кому це цікаво. Як ви мене представили на початку програми, я пластунка-сеньорка і ще я виховниця. Тобто я маю свій рій, вони в нас є дівочі, є хлопчачі, в мене, наприклад, рій дівчачий. І я набираю свій рій дівчат віком від 6 до 10 років. Тобто, якщо є, то цікаво, я ще маю 3 вакантні місця на цей пластовий рік. Щоб зголоситися до пласту, потрібно або знайти нас у Фейсбуці, або знайти сайт безпосередньо пласту. Там є форма зголошення, обов'язково з вами зв'яжуться наші референти, тобто відповідальні за різні улади по віку, так само дівочі і хлопчачі, або по віку, і вас розподілять туди, куди необхідно, ну, щоб вам там було комфортно. У хлопців свій рій хлопчачі, наприклад, він називається байбаки-розвідники. Байбаки-розвідники. Так. У нас ще не було байбаки-розвідники. І в мене, наприклад, дівочий рій, це ось позначка на, є у нас у кожного. Це дівочий рій пумив у нас називається. Тобто там більш котячі такі у нас дівочі курені. От, так само можна долучитися і до юнацтва, тобто це більш дорослий вік, так скажемо, юнаки в нас з 12 до 18 років, юнацькі курені, є виховники, тобто коли ви заповнюєте форму зголошення, вказуєте вік. Також запрошуємо в старше пластунство та сеньорство, тобто старше пластунице з 18 років до 35 років можна долучитися, бути як інструктором, тобто викладати якусь окрему там, науку, скіл, так? Або бути виховником.
Все це можна зголоситися в нас на сайті або на сторінці Фейсбука. Як свого часу був би такий існував рух у нас, ну він не міг тоді існувати з певних причин, але якщо б існував, можливо, я був би байбаком-розвідником, а не просто байбаком, не байбачив би біля екранів телевізору, не сидів би просто так і розтринькував своє життя, проводив би його активно. Я вам дуже дякую за те, що ви це робите, дякую. За те, що ви в нас є, ви просто надзвичайно фантастично класні і круті, виростаєте нам усі. Наразі на радість і захист. Дякую вам, що були гостями нашої студії, і дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасти вам. До побачення. До побачення.